Живопис, графіка, скульптура – усе це представлено на виставці Вадима Піщерського «Динаміка рівноваги». Автор каже, що у своїй творчості шукає способи самовираження і поки що не наважується називати себе митцем. Динаміка рівноваги – ми всі рухаємося по цьому житті, ми всі шукаємо якихось своїх досягнень. І в той же самий момент, щоб людина не загубила себе і не втратила контроль над своїм життям, вона має знаходитися в рівновазі. На виставці представлені дві різних серії, але сам напрям, сама ідея в них одна. Психологічний, емоційний стан рівноваги, пошук себе, розуміння себе, формування особистості. Працює художник без попередньої розробки ескізів. Каже, що на рівні власних внутрішніх почуттів та емоцій інстинктивно знаходить єдино правильний, на його думку, мистецький хід. Вадим зізнається, що дещо стомився від живопису, і саме графіка дає йому більше можливостей для творчих експериментів. Я трошечки перейшов на графіку, вона більш практичніша, має можливості краще вбирати в себе динаміку лінії, яка мені на даний момент ближче, яка може передавати енергію. Підвідувач виставки, художник Радімір Міллер, каже, що його зацікавила творчість Вадима, особливо графічні картини. Це направлення з орієнтацією на німецьку анатомію. Особливо руки. Дуже виразно передають стан, певну напругу. Я б ще сказав, що ці роботи глибоко психологічні. Щось на рівні внутрішнього конфлікту та пошуку. Назва – динаміка рівноваги. Можливо, це і є той пошук. Вона виражає стан художника, його боротьбу, який творить у глибокому зануренні у себе та у психологічному напруженні. Чисто психологічному. На полотнах художника домінує червоний колір. На запитання «чому?» відповідає. Мені було приємніше працювати в більш тепліших колірних гамах. Багряним я хотів більше поєднати важливість тих моментів, які я зображав у графіці, підкреслити. І трошечки позловживати саме червоним кольором, тому що він подразнює, привертає увагу. І там були динамічні лінії, поєднання червоного і динамічних ліній. Мати Вадима, знана в Україні художниця Надія Борецька, зізнається, що спочатку боялася відпускати сина художника у вільний політ і планувала спільну виставку, але згодом переосмислила це. Це всесвіт. Отут нічого не підвласно, ні мені, ні вам, ні йому. Це з нами говорить космос. У мене біжать мурашки по спині. Звичайно, що я щаслива, звичайно, що я дочекалася, бо це мій синок. Я знаю, як це кожен день робилося. Але я така щаслива сьогодні. У перспективі Вадим Піщерський хотів би більше працювати з металом, адже за фахом він художник по металу. В експозиції «Динаміка рівноваги» представлена й кінетична скульптура митця, яка має потенціал стати початком нової серії творів.